часом в СБУ заявили, що розкриють всі деталі атаки на Кримський міст після перемоги у війні проти Росії. А поки, цитую, спостерігаємо, як один із символів путінського режиму вкотре не витримав воєнного навантаження. З нами на зв'язку Олексій Курпас, політолог. Запитаємо ще його думку з приводу тих подій, які сьогодні сталися на Керченській переправі і, зокрема, щодо політичних наслідків того, що сталося. Хочемо більш детально з вами, пане Олексій, поговорити. Вітаємо вас. Вітаємо. Вітаю вас. Отже, на вашу думку, другий вибух на Кримському мосту, який Путін сам звів в статус символа своєї влади і такої абсолютно якоїсь нездоланної, як він намагався це подати, сили, яка з'єднує тимчасово окупований український Крим з російською територією. Як ви думаєте, чого можна очікувати найближчим часом у зв'язку з цим інцидентом? І чи варто, в принципі, розраховувати, що він призведе до якихось процесів, яких ми ще не бачили в Російській Федерації? До речі, Путін сьогодні увечері збирає нараду, на якому будуть обговорювати цей інциденти і, очевидно, щось вирішувати. І Пісков навіть сказав, що її транслюватимуть в ефірі. В прямому не сказав. Тому побачимо. Ну, як сказали мої колеги, які у вас в студії, що нам рік тому вже Медведєв намагався погрожувати, що буде суцільне пекло для України. Але вже рік, але ми навпаки даємо прочухана росіянам і, думаю, буде і далі. Крім того, що я хочу сказати про цю історію. Всього два дрони поки що були в атаці цього разу на Кримський міст. Якщо їх буде 10, ви можете уявити, які це будуть наслідки для Кримського мосту. Ви згадайте минулого року те, що було перша акція Служби безпеки України разом з військово-морськими силами України. Те, що відбулося в бухті в Севастополі, коли наш український дрон більше години обирав цілі, перевіряв, що відбувалось, як на нього реагують служби, як реагує охорона Севастопольської бухти. А тим паче після минулорічних подій в Севастопольській бухті з Кримським мостом росіяни підсилили свій захист. І от підсилений захист, два українських дрони на Кримський міст не зміг зупинити. Всього два підсилений захист. Ну, звідки зробили такий однозначний висновок, Олексій, враховуючи, що у нас немає офіційної інформації з приводу того, що сталося? Згодом буде офіційна інформація, і згодом, як каже Служба безпеки України, це буде відомо. Ну, залишається повірити вам на слово, побачимо. Інакше ніяк не підтвердити, в принципі, і не спростувати те, що ви говорите про два дрони. Але все ж таки я б хотів повернутися до політичних наслідків того, що сталося, і другий підрив Кримського мосту. Як вплине на позиції Путіна в Росії? Як думаєте? Ну, на сьогоднішній день в жодному разі він не вплине. На позиції Путіна, ви ж бачите, ви самі про це казали, йде масована зачистка військового керівництва. І Путін зачищає всіх тих, хто не задоволений чимось або має безпосередній вплив на військових. Я думаю, наступним кроком Путін буде зачищати тепер і військово-морські сили свої. І це логічна історія. Він робить все для того, він, його оточення, для того, щоб звинуватити тих, хто не може забезпечити те, що обіцяє Путін і його оточення, не може забезпечити цю ініціативу, ці дії. Він прибирає людей, він перекладає відповідальність на інших. Тому зачистка буде йти далі. І ця зачистка, вона дійсно, вона продовжується, бо Росія реально поліцейська держава і жодного кроку іншого вони не можуть робити. Саме таким чином будуть рухатись. Друга політична складова, яку можемо очікувати, це те, що стосується забезпечення зернової нашої ініціативи. Але, знов таки, як би Росія не намагалась її припинити, я впевнений, що тут буде дуже вагомим кроком крок Ердогана, і він забезпечить все для того, щоб це було
це продовжувалось, і зернова ініціатива буде працювати далі. Пане Олексію, а як руйнація Кримського мосту, зокрема, і як перемоги української армії на фронті, позначаються на населенню, що і позначиться на населенню, що проживає зараз на тимчасово непідконтрольних територіях і фактично знаходиться в заручниках у росіян? Ну, ви розумієте самі, на сьогоднішній день, знову ми про це не можемо говорити відкрито і дуже гучно, люди чекають на повернення України, української армії. Ви бачили, як зустрічав Херсон, який був окупований українською армією, хоча росіяни розповідали про те, скільки роздали паспортів, скільки людей їх підтримує, скільки прийняли участь в референдумі так званому. Але ми розуміємо, що українці, які не мають змоги виїхати звідти, вони залишаються українцями, вони підтримують. І багато інформації, особливо що стосується переміщення російських військ, знаходження, їх дислокації, це саме від наших патріотів, які, не дивлячись на поліцейську державу Росію, вони намагаються ці дані передавати. Тому люди розуміють, що Україна стає ближче і перемога України стає ближче. А колаборанти, які працюють на сьогоднішній день на Росію, вони розуміють, що від них вже нічого не залежить. І вони будуть або під судом, або будуть покарані нашими патріотами. Дякую за вашу думку. Олексій Курпас, політолог, був з нами на прямому відеозв'язку. І він вважає, що найближчим часом ми дізнаємося правду про те, що конструкції на Кримському мосту пошкодили два українські безпілотники. От навіть на його переконання кількість відома тих чи скутерів, чи катерів, як ви сказали, пане Євгене, які могли пошкодити Кримський міст. Але серед того, що ми знаємо точно, так це те, що Росія вже використовує інцидент на Кримському мосту як привід для того, аби вийти з зернової угоди.